Доброго ранку, друзі. Доброго дня. Сьогодні тема цього етеру. Це лекція по найбільш розповсюдженим прийомам псевдологіки. Ми почекаємо пару хвилин для того, щоб трошки зібралося глядачів. Багато людей, вони навіть не усвідомлюють, що вони в своєму щоденному житті використовують несправжню логіку. Що таке справжня логіка? Справжня логіка – це аналітичний, системний підхід. Справжню логіку, наприклад, використовує наука. Для того, щоб отримати кредит за якесь відкриття, вчений повинен опублікувати методологію того, як він прийшов до цього відкриття, до цього результату. Це робиться для того, щоб інші люди, використовуючи ту ж саму методологію, мали змогу повторити результат. Якщо їм це вдається, це вважається логічним, це вважається науковим. Такі питання, як, наприклад, релігія, не являються системним підхідом. Релігія, багатьом людям може здатися це дивним, але релігія – це продукт ірраціонального мислення. Ми будемо зараз роздивлятися різні приклади, і ви зрозумієте, про що йде мова. Тих, хто хоче, в кого будуть проблеми передивлятися це відео, а це відео для того, щоб вивчити матеріал, щоб досконало навчитися користуватися цим матеріалом, недостатньо продивитися один раз. Це я одразу попереджаю. Для цього треба буде продивлятися його багато разів, або ще можна використовувати олівець, блокнот і записувати головні, основні тези, для того, щоб потім було легше їх знову прочитати і завчити. Після цієї лекції ті, хто ніколи про це не чув, наприклад, або чув тільки поверхнево, ви відчуєте, у вас буде таке почуття, начебто у вас відкрилися очі на багато речей, і вам стане легше, бо більшість моїх слухачів – це є люди, які є або носіями, або вони тягнуться до здорового глузду, і вам буде легше захищати, відстоювати позиції здорового глузду. Обов'язково. У вас буде зброя, якої не буде у ваших супротивників, тому що ваші супротивники в цих дискусіях, як правило, є людьми ірраціональними, яких, не зважаючи на купу дипломів, яку вони можуть мати, їх не навчили критичному та логічному мисленню. Добре, отже, 122, 123 і далі піднімається кількість глядачів, і я почну. Якщо хтось не чує, скажіть, будь ласка, рівень звуку, чи може мені треба вдягати мікрофон. Прошу сказати, рівень звуку по, наприклад, 10-бальній шкалі, просто поставте якусь цифру. Наскільки ви чуєте нормально? Треба голосніше, так, кажете? Добре, давайте, я спробую. Я спробую вирішити це технічне питання.
На жаль, аудиторії в мене немає. І мені казали, треба вдягатися нормально вже, коли до людей звертаюся. То це найкраще, що я знайшов. Ну, я сподіваюся, що ви мене простите. Пробачте. Так, і чутно нормально зараз, да? Сподіваюся. Так, краще стало чи ні, будь ласка. Я бачу, що у всіх нормальний звук. Тепер прошу всіх ще раз, бо у деяких 5. Може вам просто свій шкалик там гучності підкрутити треба було. Якщо так краще чутно, то стало набагато краще, бачу. Все, добре, давайте. Від цього тепер перейдемо до праці. І поки сонце тут тільки встає, бо я тут ще жарю в цій кабіні. І нас вже 150. Добре. Отже, у нас зараз починається лекція по найбільш розповсюдженим прийомам псевдологіки. І я хочу вам сказати сентенцію сучасного філософа, який сказав наступне. You don't need to take drugs to hallucinate. Improper language can fill your world with phantoms and spooks of many kinds. Роберт Вілсон. Вам не треба споживати наркотики для того, щоб відчувати галюцинації. Гра слів може заповнити ваш всесвіт різноманітнішими фантомами та страхіттями. Це сказав Роберт Вілсон, професор філософії, який викладав в Австралії, Канаді та Сполучених Штатах Америки. Коли ви маєте розмову або дискусію, в котрій намагаєтеся знайти чіткі відповіді або роз'яснення, ви можете мати справу з людиною, яка використовує псевдологіку. Така дискусія, як правило, є марнуванням вашого часу. Ви можете спробувати спитати про докази та підтвердження від незацікавленої третьої сторони, або застосувати який інший гіпотезис, який повинен надати краще або спрощене пояснення. Якщо це не спрацює, спробуйте чітко вказати на проблему позиції вашого опонента. Ви також можете знайти проблему з логікою, яка не дозволить вам дійти до правди або вказати на проблему своєму опоненту. Тому що він не захоче чути правду або визнавати так звану свою логіку нелогічною. Отже, без зайвого гаяння часу, дозвольте мені презентувати наступні найбільш розповсюджені приклади псевдологіки та псевдоаргументів. Перший, найбільш розповсюджений, ad hominem по латині, персональна атака. Замість обговорення ідеї або явища, людина, що відчуває дефіцит логічних аргументів, заміняє їх атакою на людину, намагаючись при цьому принизити її кредибільність, тобто авторитет або репутацію, засобом штучного приниження здібностей людини. Опонент, котрий використовує ad hominem, атакує свого співбесідника замість того, щоб атакувати його позицію. Коли опонент відчуває, що більш не може захистити свою думку фактами, доказами або резоном, то він або вона може вдатися до атаки на персону свого співбесідника наступними засобами: таврування, штучно створеними сценаріями, які зручно атакувати, так звана псевдологіка під назвою straw man, обзиванням, погрозливими зауваженнями та розлюченням. Ви цей засіб псевдологіки, він найбільш поширений, ви його завжди можете побачити, ви його бачите дуже багато серед людей, які критикують якісь, наприклад, діячів. Завжди звертайте увагу на те, чи людина критикує, атакує, обговорює саму ідею, пропозицію, алгоритм запропонований. Якщо вона робить так, то це є цивілізована, освічена людина з певним рівнем етики і виховання. Тільки ви бачите, що людина
починає псевдологіку під назвою «сам дурень», то ви розумієте, що це людина, яка є невигласом. І ви можете побачити, ви будете здивовані, якщо ви почнете це аналізувати і роздивлятися, ви будете здивовані, як багато людей, які вважаються експертами, вважаються якимись лідерами громадської думки, вважаються якимись там, я не знаю, поважними, що до їх думки треба прислухатися, ви побачите, що це просто ірраціональні носії псевдологіки. І до них прислухатися я вам не рекомендую. Другий. Аргументом ex silentio. Аргумент на фундації невигластва. Приклади такого псевдоаргументу. В нас же немає доказів того, що Бог не існує. Це означає, що Він існує. Або інший. Ми ж точно не знаємо про те, що Ташбаєв не є агентом ДНР, ЛНР. Значить, їм він, скоріш за все, є. Зрозуміло, так? Повторюю, це другий. Аргументом ex silentio. Аргумент на функції, на фундації невигластва. Перший, повторюю для тих, хто робить якісь помітки, перший, саме розповсюджений, називається ad hominem, що з латині перекладається як «на людину», «атакувати людину». І по-українськи я це переклав як «персональна атака». Третій, теж дещо розповсюджений, «argument from omniscience». Це вже не латинська, це англійська назва. «Argument from omniscience». Омні – це багато точок. Сайенс – це наука. По-українськи я переклав його. Так це ж кожен знає. Приклад такого псевдоаргументу. Ташбаєв – це мутна конячка. Невідомо, звідки він взявся. Це ж кожен знає, що він відомий провокатор. Це хрестоматійний приклад такого псевдоаргументу. Для того, щоб його розпізнати, як правило, там йде узагальнення, і звертайте особливу увагу на наступні слова. Нам, усі, ми, усе, кожен. Четвертий. Appeal to fate. Я переклав це як маніпуляція вірою. Як правило, це коли кажуть, що якщо ти не віриш в якусь, наприклад, або релігія, або якесь діло, якась справа, якесь гасло якесь, то ти не зможеш вивчити матеріал далі або зрозуміти його. Це є псевдологіка. Насправді віра є продуктом не логіки або раціоналізму, а саме ірраціоналізму та відсутності логіки та доказів. До процесу вивчення матеріалу віриш ти в це або не віриш, немає ніякого відношення. П'ятий. Appeal to tradition. Маніпуляція з використанням традиційності. Приклади. Ти що? Як ти можеш з геєм на одній лавочці сидіти? Або, якщо пам'ятаєте, з радянського фільму «Діамантова рука», наші люди на таксі за хлібом не їздять. Традиції не є залізною логікою, доказами або аргументами. Це просто масові культурні звички. Шостий. Аргументум ad verecundiam. Аргумент від влади або авторитету. Це є теж псевдологіка, це є псевдоаргументи. Якщо хтось має якусь високу позицію, це не означає, що те, що каже ця людина, є доказом або залізною логікою. Хочу вам привести наступні приклади. Президент Порошенко заявив про те,
що Україна є демократичною державою. Те, що президент Порошенко про це заявив, не означає, що держава є демократичною. Міністр оборони Полторак оголосив, що ЗСУ є найпотужнішою армією Європи. Це теж є псевдоаргумент. Чи є така армія найпотужнішою, вирішує не людина, яка займає якийсь високий пост, а як мінімум це вирішують міжнародні експерти, які аналізують, наприклад, на фундації якихось конкретних бойових дій та їх результатів. Керівник Київської патрульної поліції Зазуля заявив, що під Верховною Радою зібралися бомжі, що вдають себе ветеранів бойових дій. Багато людей може використовувати це як аргумент, як доказ. Насправді це аргументом або доказом не є. Міністр МВС України Аваков вважає кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа маргіналом, про що й написав в соціальних мережах. Те, що вважає міністр МВС України, не є істиною в останній інстанції. Зрозуміло, так? І мені зараз просто також прийшов один псевдоаргумент, аргумент від влади, який, наприклад, проти мене використовується по сьогодні. Це можна сказати так, що Валентин Наливайченко заявив про те, що Рустам Ташбаєв є агентом ДНР та ЛНР. Цей псевдоаргумент, який не є доказом, який не є якоюсь, наприклад, правдою, да, або істиною в останній станції, проти мене використовується по сьогодні. По сьогодні люди беруть цей псевдоаргумент і навколо вже нього розбудовують. Ви можете піти, почитати статті, ви побачите, чого, на чому будується все, і потім вони такими ж псевдоаргументами, псевдологікою розбудовують ті страхіття, про які розказував на початку цієї лекції. Я вам надав сентенцію, яку вам зараз знову нагадаю, для тих, хто тільки приєднався до ефіру. Роберт Вілсон, сучасний професор філософії Австралії, Канади та США, сказав наступне. Вам не треба споживати наркотики для того, щоб відчувати галюцинації. Гра слів може заповнити ваш всесвіт різноманітнішими фантомами та страхами. Саме цим лякають людей, яких намагаються, наприклад, налаштувати проти мене, базуючись на псевдоаргументі від Валентина Наливайченка. Сьомий. Аргументум ед бакулум. Аргументування погрозою чи страхом. Це теж псевдоаргумент, це є псевдологіка. Приклади. Якщо ти не віриш в Бога, то горіти тобі в аду. Або більш для вас звичний та знайомий. Якщо не оберете Порошенко в першому ж турі, то Путін нападе, бо у нас не буде на той момент легітимної влади в країні. Це є абсолютно хрестоматійний приклад псевдологіки. І люди, які вивчають критичне та логічне мислення, ніколи б не стали жертвою, наприклад, такої пропозиції. Повторюю. Називається аргументом ед бакулум, аргументування погрозою чи страхом. Восьмий. Аргументом ед популум, аргумент на маніпуляції емоціями мас. Ствердження, що базується не на фактах та доказах, а на почутті співчуття та інших емоцій. Приклад такої псевдологіки. Як ви можете за неї не голосувати? Вона ж усе своє життя бореться з олігархами за народ України. Вона ж життям своїм ризикувала. Чули, да? Такі заклики. Це є типовою псевдологікою, яка в категорії аргументом ad populum. Дев'яте. Bandwagon fallacy. Дуже теж розповсюджена. І українською можу перекласти це наступним чином. Так роблять ці, тому це правильно. Це є псевдологіка.
Які приклади? Наприклад, сентенція «Тобі що? Більше за всіх треба?» Це є хрестоматійним прикладом цієї псевдологіки. Або інший приклад. Якщо ти справжній патріот, то ти проголосуєш за відомого і 100% прохідного кандидата в президенти. Усі будуть за неї голосувати. Зрозуміло, да? Десятий. Begging the question. На кращий переклад, який я зміг зробити цього, це натяк на начебто правильну відповідь, повторювання начебто фактів та аксіом. Тобто людину підштовхують, щоб людина прийняла саме такий висновок. Приклади цього. Ми не можемо зараз боротися з корупцією, бо спочатку треба отримати перемогу на фронті. Або інше. Ми не можемо нічого з цим зробити, а от повернуться атошники, і вони швидко в країні наведуть порядок. Це все є екзамплами, як це сказати, слово вискочило з голови, такої псевдологіки. Приклади. Одинадцятий. Confirmation bias. Вибіркова пам'ять лише на те, що підтверджує власну позицію. Приклад такої псевдологіки, і ви її досить часто можете зустрічати. Вона дуже розповсюджена саме в тому віртуальному суспільстві, котрим ви користуєтеся. Які є приклади цієї псевдологіки? Наприклад, Ташбаєв не був на фронті і щось там провокував на Майдані. При цьому ці люди абсолютно не згадують про лобіювання військових інтересів України в Конгресі США, матеріальну допомогу фронту і про відвідування АТО та участі Ташбаєва в блокаді корупційних схем. Вони жодної згадки про це не приводять. Тобто люди вибірково лише беруть факти, які можуть бути абсолютно правдивими, беруть факти, які в цю псевдологічну ланцюжок вони нормально встають, і вони їх беруть і використовують. На інше вони зачиняють очі. Дванадцятий. Confusion of correlation and causation. Плутанина причини та слідства. Які є приклади? Це не президент, прем'єр та міністри повинні в тому безладі в країні, а влада на місцях. Або інше. Якщо ми будемо багато фізично працювати, то закони запрацюють і все почне функціонувати як треба. І третє. Теж типовий, я його чув. Замість того, щоб вчити нас, як жити, візьми лопату в руки та засип пару ям на дорозі. А це все приклади цієї псевдологіки. False dichotomy. Також воно називається extraction of middle. Це штучне створення крайнощів. Теж саме в середовищі вашого спілкування дуже розповсюдження. Це можна штучне створення крайнощів також можна спрощено назвати чорне або біле. Ці люди створюють дилему, як правило, на пустому місці, і вони абсолютно не здатні і не хочуть приймати якби якісь до уваги інші варіанти. В них все або та крайнощ, або інше. Приклади такої псевдологіки. Ти проти Юлі? Ну тоді ти порохобот. Ще одна розповсюджена сентенція. Якщо ти не з нами, то тоді ти проти нас. Ще одна, трохи більш завуальована, але вона теж є псевдологікою. Ворог мого ворога є моїм другом. Тобто ці люди навіть не розглядають, що ворог
вашого ворога може бути теж вашим ворогом. І може бути два ворога замість одного. Ну і моя улюблена. Ти або крути баранку і мовчи, або іди в АТО і там будеш повчати. Це теж є приклад такої типової false dichotomy, штучне створення крайнощів. Чорне або біле. 14. Suppressed evidence. Напівправда. Напівправду використовують для того, щоб теж змінити абсолютно подачу матеріалів або уявлення інших людей тим, що використовувати лише частину, що є правдою, а інше, наприклад, додавати від себе. Типовою сентенцією, яка є прикладом напівправди, є наступна. На цей конгрес звичайна людина потрапити так просто не могла. І взагалі він був секретний і за закритими дверима. Під час роботи конгресу двері зачинялися. Це так. І була охорона. І просто так потрапити не можна було теж. Не могла людина просто зайти в приміщення і сказати, я хочу приймати участь. Для цього треба було подати заявку, для цього треба було пройти перевірку. Але це могла зробити будь-яка людина. І оце є дуже таким типовим прикладом suppressed evidence, напівправди. І якщо людям не подавати всю правду, а лише половину, і вифарбовувати в ці кольори, то у людей, повторюю цю сентенцію, на цей конгрес звичайна людина потрапити так просто не могла. І взагалі він був секретний та за закритими дверима. І у людей одразу виникає негативна оцінка цього дійства, відчуття якогось сектантства, якоїсь, що це люди там, вони лише своїх туди пропускали і чужих туди не пускали, і значить вони всі одне одного повинні знати, що є абсолютно фальшивим висновком цієї псевдологіки. Насправді там зібралися більшість абсолютно людей, перший раз одне одного побачили і почали одне з одним спілкуватися. 15. Багатьом вже знайоме Red Herring. Я переклав це як зелене сало. Зелене сало – це є вкид теми, що не має ніякого відношення до топіку обговорення з метою переключити увагу. Я вже казав, це все одно, що ми сидимо і за якимось столом і обговорюємо серйозні якісь питання, і приходить наш один знайомий і кидає на стіл шмат такого яскраво-зеленого сала. Ну, зрозуміло, що всі розговори на цьому закінчаться, і всі почнуть цікавитися, що ж це таке. А якщо він ще наріже, почне його їсти, то це буде взагалі. Зрозуміло, да? Red herring. Зелене сало. 16-й. Догматизм. Що таке догматизм? Це, до речі, англійське догматизм. Повне ігнорування аргументів співбесідника. Віра в те, що навіть якщо мільйони інших людей вірять в протилежне, лише ти один правий на всі 100%. Таких людей нещодавно я зустрів. Три особи. Дві з цих осіб, да, двоє з цих людей приймали навіть участь в конгресі, і одну, я їх озвучувати не буду, і одну я вам зараз озвучу, яскравий приклад хрестоматийного догматика – це Деніс Абубакіров. В розмові він використовує селективну вибіркову пам'ять на ваші вислови, і потім буде повторювати їх до безкінечності з метою вас компрометувати і принизити авторитетність вашої думки. Намагатися щось пояснити або скоректувати просто неможливо. Людина повністю замикається на себе і перетворює своє, так би мовити, спілкування у свою практично безкінечну мантру. Це є догматизм. Повторюю, догматизм – це носії такої псевдологіки. Вони
абсолютно не здатні почути своїх опонентів і, ну, хоча б вигляд, зробити вигляд коректування своєї позиції. Вони нічого не бачать, не чують, вони центр Всесвіту, і з ними дуже важко, і не варто просто витрачати на них свій час. 17. Сліпері слоп. Ковзанка. Приклади такої псевдологіки. Якщо дозволити шлюби геям, то наступними будуть шлюби з тваринами. Або інший приклад. Якщо дозволити володіння зброєю, то незабаром усі одне одного перестріляють. Зрозуміло. Це псевдологіка, яка називається ковзанка, по-англійськи slippery slope. Це вона апелює до того, що якщо щось дозволити, то це обов'язково повинно вийти з-під контролю і перетворитися в якийсь такий страшний гіперболічний такий жах. Насправді це є псевдологіка. Якщо щось дозволити, це не означає, що вони далі повинні вийти з-під контролю. 18. Строумен. Створення штучно гіперболічного сценарію. Людина бере ваші слова і робить з них гіперболу. Роздмухує те, що ви сказали. Вставляє вже в ваш рот слова, які ви не казали. І коли вона доводить, як правило, до крайнощів, пам'ятаєте, біле та чорне, і тоді цій людині легше атакувати це. Воно роздмухане до абсолютного нонсенсу, і тоді йому легше вказати пальцем і сказати: дивіться, він нас усіх, або ще щось, розумієте, да? Які є приклади такої псевдологіки? Якщо ми зараз не вийдемо з хати, то ми вже ніколи на цей день народження не потрапимо. Я думаю, ви всі чули цю сентенцію. Да? Це є строумен, це є створення штучно гіперболічного сценарію. Ні, ви потрапите, ви просто запізнитесь насправді. Да? Повторюю, якщо ми зараз не вийдемо з хати, то ми вже ніколи на цей день народження не потрапимо. Я думаю, що чоловіки так кажуть більш частіше, бо жінці з мого власного досвіду, коли я йду на якийсь івент, ну, день народження, якийсь там хрестини чи ще щось, я завжди, практично завжди кажу на час раніше, час, ніж він є насправді, тому що скільки жінки не дай часу для того, щоб підготуватися і намалюватися, їй завжди не вистачить приблизно 40-45 хвилин. Це я вам просто ділюся своїм досвідом життєвим. Ще приклад такої псевдологіки. Якщо Ташбаю встановить тимчасову диктатуру закону, то тільки тріски полетять і буде як при сталінських трійках. Також він буде вирішувати, кому жити, а кому помирати. Це теж така типова псевдологіка, яка в категорії строумен. Створення штучного гіперболічного сценарію для того, щоб було легше його атакувати і цим продемонструвати начебто перемогу над своїм співбесідником. 19. Two wrongs makes a right. Найкращий переклад я знайшов якби для себе. Це мінус та мінус є плюс. Яким чином можна продемонструвати це? Як ти можеш мені щось казати про мої погані звички, якщо і сам це робиш? Але проблема в тому, що від негативної характеристики того, хто вказує вам на погану звичку, ваша звичка кращою не стала або вчинок. 20. Hasty generalization. Узагальнювання. Приклад. Усі, хто використовує російську мову, не такі розумні, як ті, хто використовує українську. Ви пам'ятаєте, хто досить нещодавно застосовував цю псевдологіку, цей псевдоаргумент? Ті, хто дивиться мої етери, знають, що це зробив я. Каюсь. Я спеціально вам провів цей приклад, щоб, ну, не то, щоб сказати, що і на сонці бувають плями. Дуже не хочеться свою велич
величезних пропорцій якось поплюжити. Ну, я хотів вам показати, що будь-яка людина може захопитися і перейти від логіки до псевдологіки для того, щоб аби виграти суперечку або аргумент. Повторюю, усі, хто використовує російську мову, не такі розумні, як ті, хто використовує українську. Це псевдологіка. Є люди, які розмовляють російською мовою, значно розумніші якісь своїх опонентів, хто розмовляє українською, і також навпаки, багато людей, які розмовляють українською мовою, вони розумніші за своїх російськомовних опонентів. Далі, приклади узагальнювання. Не розказуй нам, як жити. Тобто нам. Це каже людина, яка, як правило, з тобою до цього ніколи не спілкувалася навіть. Ще один приклад псевдологіки категорії Hasty Generalization. Знаємо ми усіх цих гастролерів. Усі рвуться до корита. Це теж абсолютно нічого з логікою не має. І ще один приклад я вам скажу. Ви чули? Він усіх українців назвав когутами репанами. Ти хто такий, щоб нас тут повчати? Дуже розповсюджена сентенція, яку можна побачити в стрічках, в моїй стрічці на Фейсбуці. Теж узагальнювання. Людина, замість того, щоб сказати, ой, ви знаєте, я в тому, що Рустам розказує, впізнав, що я є когутом репана. Я себе впізнав. Свої звички. Замість цього він починає себе ототожнювати з усім загалом, да, щоб в нього було більше сил перемогти в цій суперечці. Добре, це було 20 псевдоаргументів, які я хочу вам зараз швиденько повторити, їх назви. Перша – ad hominem, персональна атака. Друге – argumentum ex silentio – аргумент на фундації невигластва. Третій – argument from omniscience – так це ж знає кожний. Четверте – appeal to fate – маніпуляція вірою. П'яте – appeal to tradition – маніпуляція з використанням традиційності. Шостий – argumentum ad verecundiam – аргумент від влади або авторитету. Сьоме – argumentum ad baculum – аргументування погрозою чи страхом. Восьме – argumentum ad populum – аргумент на маніпуляції емоціями мас. Дев'яте – bandwagon fallacy – так роблять всі, тому це правильно. Десяте – begging the question – натяк на начебто правильну відповідь повторюванням начебто фактів та аксіом. 11. Confirmation bias – вибіркова пам'ять лише на те, що підтверджує власну позицію. 12. Confusion of correlation and causation – плутанина причини та слідства. 13. False dichotomy – штучне створення крайнощів. Або чорне, або біле. 14. Suppress evidence – напівправда. 15. Red herring – зелене сало. 16. Dogmatism – повне ігнорування аргументів співбесіди. Бесідника. 17. Slippery slope – ковзанка. 18. Strawman – створення штучно-гіперболічного сценарію. 19. Two wrongs makes a right. Мінус та мінус є плюс. 20. Hasty generalization – узагальнювання. Також наприкінці цієї лекції я хочу вам нагадати про три головні ознаки радянської людини. Перше. Узагальнення та ототожнює себе з усіма іншими для підсилювання своїх аргументів.
звертайте увагу, тільки починає казати нас, та він на нас, та що ти нам, це совок репаний. Друге, совку завжди мулює географічне розташування думки або ідеї. Знаєте, да? Я би з Техаса теж класно б розказав. Таку сентенцію я прочитав вчора. Це є теж совок репаний. Навіть не треба 10 разів перевіряти. Третє і останнє. Не може втриматися від того, щоб не пороздувати вказівки, кому, що і як робити. Звертайте увагу. Тільки починають роздавати вказівки, крути там баранку, та ти там сиди, та ти, жінка, йди взагалі на кухню. Це є совок репаний. Я вам дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, це відео буде дуже для вас корисним. Я буду вдячний людям, які постійно завантажують ці відео на YouTube. Якщо ви його десь побачите, будь ласка, розповсюджуйте. Воно мені треба не для якихось лайків, які, чесно кажучи, ну, аж ніяк моє життя не змінюють, а це треба для того, щоб змінити саме ваше життя. Я сподіваюся, що матеріали, викладені в цьому відео, в цій лекції, вам допоможуть мати більш сучасну, логічну та аргументовану позицію проти людей ірраціонального мислення, проти людей, які зруйнували, фактично зруйнували країну, зруйнували рівень етичного виховання суспільства і не можуть зрадити своїм ірраціональним псевдологічним звичкам і продовжують саботувати процес оновлення країни, оновлення суспільства. Всім дякую за увагу, і я повинен починати свій робочий день.